Змагання відбувалися у два етапи. Перший – особистий залік у класі моделей «Юніор». Це відбірковий тур, по якому визначається потім послідовність учасників, тобто хто з ким, в якій групі буде брати участь. Це дає змогу визначити послідовність учасників в наступних етапах. Артур Кривончак з Ланівців 5 років займається у гуртку автомоделювання. Хлопцеві 14 років. У нього третій розряд з автомодельного спорту серед юніорів України. За одну хвилину я подолав 8 кіл, 27 метрів, і це хороший результат. Ми шини нові ставили, нові мотори, перепаювали дротики, щоб все було нормально. Остап Гурик з Тернополя займається у гуртку автомоделювання 4 роки. Остап Гурик розповідає, як готував свою автомодель до змагань. Там стоять гарні втулки, гарна вісі стоїть. Шестерня ведуча і на моторі також гарно стоїть, все підігнено. Колеса я вчора зробив, на станку підрівняв. Ну, щітки нові сьогодні поставив, все змастив. Проїхав я 9 кіл 22 метри, ну, поки що найкращий результат. Другий етап змагань – парна гонка у класі моделей «Ретро». На старті перша четвірка – Максим Пронь з Теребовлі, Остап Бондар, Владислав Гончарук з Кременця та Артур Томчук з Ланівців. Кваліфікаційні заїзди полягають в тому, що спортсмен повинен на кожній із доріжок, їх 4 доріжки, пройти на протязі 2 хвилин, пройти як можна більшу кількість кругів. І відповідно до тих пройдених кругів визначаються їхні позиції на фінал і наступні заїзди. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини.